Виконання судового рішення по-новому. Нині в країні виконується 20-30% рішень суду. Ситуацію може змінити запровадження інституту приватних виконавців. 5 жовтня набирають чинності відповідні закони. Вони нададуть українцям право вибирати виконавця. Приватні працюватимуть за тими ж принципами, що й державні. Про особливості їх роботи розповіли під час прес-конференції у Головному територіальному управлінні юстиції в області. Очільник управління Вадим Гуцул зазначив, що нині є недовіра та страхи щодо роботи нової служби. Це пов'язано насамперед з тим, що люди не сприймають нововведення, налякані рейдерством та тиском колекторів. Приватні виконавці будуть діяти лише в рамках закону, запевнив Гуцул. Контролюватиме їх роботу Міністерство юстиції, дисциплінарна комісія та Рада приватних виконавців України. Закон передбачає створення єдиного реєстру, куди внесуть дані про усіх приватних виконавців, у тому числі відомості про офіс, страхові зобов'язання і дані про дисциплінарні стягнення. Страхування цієї діяльності вже буде передбачати виплата відшкодування тій особі, якщо приватний виконавець це порушив. Якщо він порушив той чи інший закон, в нього буде відбиратися свідоцтво, і таким чином він на протязі 2 років не зможе знову подавати на іспит. Наше суспільство прийшло до того, що вони не хочуть йти до державного виконавця, тому що він не мотивований за 2000 гривень працювати.